Доброго дня! Я Браченко Олена Миколаївна, вихователь Головківського НВК. Сьогодні ми з вами здійснимо дуже надзвичайно цікаву подорож. Подорож по нашій галактиці. Дуже-дуже багато невідомого на нашій галактиці. По нашій сонячній системі. Подорожуватимемо ми на місяці, там проведемо свої досліди. Місяць – це супутник нашої планети Земля, який обертається навколо неї. Вирушаємо в нашу подорож. В нашу подорож ми беремо з собою місяцехід, беремо з собою астронавтика, беремо з собою наш прапор і будемо проводити дослід з поверхнею місяць. Для досліду нам потрібно оцет, нам потрібна сода, ось сода, нам потрібні барвники, піпетки, комети, астероїди і збільшуване скло. Починаємо. Для нашого досліду нам потрібна ось така мисочка. Вона має круглу форму, в таку форму, яку має місяць. Беремо соду і починаємо рівномірно висипати її на поверхню місяця. Так, беремо ще соду, щоб поверхня у нас була така величенька, гарна. Поверхня місяця раніше була ось такою гладенькою і кругленькою. Ось поверхня місяця. По галактиці подорожують ось такі надзвичайні, цікаві істоти, які називаються астероїди. Астероїди – це космічні тіла, які рухаються і вдаряються в інші планети. А ще астероїди навіть можуть на собі мати багато льоду. І вони дуже величезні, важелезні, дуже-дуже великі. І ось астероїди падали і вдарялися в поверхню місяць. З усієї сили вони падали в поверхню. Ось так. Ось так. Так. Піднесемо. І ще вдаримо. І коли астероїди падали на місяць, то з'являлись ось такі ямки. Їх називають кратерами. Кратери на місяці з'явилися завдяки астероїдам. А ще раніше, давно вже це було, місяць мав м'яку поверхню. І на цю м'яку поверхню раніше падали ось такі кометки маленькі. Вони були і не дуже маленькі, були різні. Ось ці кометки також вдарялися в поверхню місяця. Але ж поверхня була м'якою, а з-під поверхні виходила суміш, яка називалася магма. І коли магма виходила на поверхню місяця, то з'являлися гори. Вони були невеличкі і були великі. Різні-різні були гори. Ось так магма виходила біля кометок. Ось так. А ще були й великі гори, коли дуже багато магми з'являлося на поверхні. Дуже багато, то були великі гори. Ось так. О, як шипить мама, да, вона так раніше і шипіла. З'являлися великі ями, кратери, з'являлися гори.
Ось таку поверхню має наш загадковий місяць. А ще на місяці ніколи не буває ні повітря, ні дощу. І тому наш місяцехід, коли вирушав по місяцю, залишив свої відбитки. І наш астронавт подорожував. Також йому захотілося залишити свої відбитки. І ці відбитки залишаться тут назавжди, на мільйони-мільйони років. Місяцехід наш зараз забере з собою на дослідження з поверхні місяця ось таку суміш. Так, ми візьмемо її на дослідження. Так, це з'явилося в результаті магми від того, як вона відходила. І залишимо свій прапор, вставимо ось цю гору наш прапор. Прапор України. Щоб залишилось воно тут назавжди. Звідки на місяці з'явилися ями-кратери? Звідки на місяці з'явилися гори? Чому на місяці можна залишити відбитки і залишити їх там на мільйони роки? Що таке комети? І що таке астероїди? Вдалих дослідів!